Тут ми бачимо, козак шаблею вбиває руського медведя ззадка. Тут ми бачимо, орел у вигляді тризуба роздирає руського двоголового непонятного чого. Тут у нас мрія. Мрія ніколи не вмирає, і ми впевнені, що вона буде відновлена, буде нова мрія, ще краща. Тернопільський майстер Ігор Хома показує свої дерев'яні вироби. Один з останніх – незавершене панно із зображенням розстріляного російськими військовими українського героя, останніми словами якого були «Слава Україні». Для мене це дуже особлива картина, і, якщо чесно, сльози на очах були, коли ми її робили. Майстер розповідає, усього виготовив близько півсотні панно. Робити їх йому допомагають двоє друзів. На виготовлення одного, каже, потрібно 3 дні. Заготовочки всі йдуть в сушку. Вони йдуть всі в сушку. Сутку треба сушити їх. А вже після сушки тоді вони йдуть в майстерню і вже шліфовка. Спочатку все шліфується, доходиться майже до чистого полотна, гладенько, щоб не було шорщаве, щоб художник міг гарно, спокійно все намалювати. Малюнок на дереві випалюють, а тоді знову шліфують, каже Ігор Хома. Шістнадцять виробів Ігоря Хоми покажуть на благодійній виставці у Польщі. Під час заходу збиратимуть кошти для ЗСУ, каже чоловік. Половину з виручених з продажу панно коштів перекажуть на потреби військових на передовій. Решта – на оплату роботи його команди, каже Ігор Хома. Це все робиться тільки для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ми надіємося, що ми їх продамо і купимо хлопцям як мінімум пару тепловізорів. Бо запитів у нас дуже багато, на жаль, можливостей немає таких, щоб їх всі задовольнити. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.